Якщо ваша дитина... Мама, чому, коли я про неї думаю, починає стукати серце? Вперше закохалася... Нервний срив. Захотілося мені обрізати волосся, набити татуїровку. У 16-й. Мама, не втручайся. Чим підтримати? Дитина страждає від нерозділеного кохання. Що ви їй скажете? Варіант А. Як вберегти підлітка від наслідків? Допоможіть дитині розумно пережити цей період сердечних переживань.